Вітаю з Днем Святої Трійці. Нехай вас завжди оберігає Святий Отець. Святий Дух відганяє нещастя і наставляє на правильну дорогу. А Святий Син дає підтримку та опору в скрутну хвилину. Нехай разом із дзвоном, який сповіщає прихід свята Святої Трійці, у ваше життя прийдуть мир і добробут. Мира і добра.